ранку на годинку 8:05, а це означає, що час прокидатися, бадьоритися і розпочинати свій день з програмою «Ранок на UA Черкаси». Сьогодні у програмі будемо відзначати Всесвітній день пікніку. Тож, протягом ефіру будемо розповідати вам про те, як правильно організовувати відпочинок на природі, а також поділимося інформацією разом з нашим гостем про те, що потрібно покласти до своєї аптечки, вирушаючи на пікнік. Ну, а ще на вас чекає ранкова руханка, рецепт кабачкових кексиків від Андрія Крижанівського, ну і, звичайно ж, порція інформації від нашої ранкової програми. Тож, залишайтеся разом з нами. Ну, а поки переходимо до актуальної інформації. Зокрема, хочемо сказати, що за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9:00 вчорашнього дня в Україні зафіксовано 33 234 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 943 летальних, 14 943 пацієнти одужало. На Черкащині лабораторно підтверджених 564 випадки. Тож ще раз хочу нагадати усім, що варто дотримуватися санітарно-гігієнічних норм і не виходити на вулиці без маски. Тож, просимо вас залишатися протягом ефіру, далі будемо ділитися з вами інформацією, ну а поки пропонуємо дослідити, чим саме запам'ятався цей день в історії України та світу. Цього дня відзначають День стабільної гастрономії, День любителів риболовлі, Міжнародний день пікніка. Цей день запам'ятався такими подіями. 1583-й – перше страхування життя. У Лондоні Ричард Мартін застрахував життя Вільяма Гібсона на суму 383 фунти. 1754-й – закладено фортеці Святої Єлизавети, пізніше Єлисаветград, Кіровоград, нині Кропивницький. 1782-й – у Швейцарії зафіксований останній відомий випадок страти за чаклунство. 1817-й – у Лондоні відкритий міст Батерлоу. 1889-й – американець Річардсон запатентував дитячий візок. 1939-й – у Канаві на могилі Тараса Шевченка відкрито йому пам'ятник. Цього дня народилися 1799-й – Вільям Ласел, британський астроном. 1881-й – Олександр Пучківський, український отоларинголог. 1901-й – Джордж Слеєр, американець, який здійснив парашутний стрибок у віці 97 років. 1902-й – Борис Барнетт, радянський кінорежисер. 1915-й – Леонід Чернов, український живописець та графік. 1918-й – Василь Забашта, український живописець, народний художник України. 1928-й – Сергій Плачинда, український письменник. 1933-й – Носрат Пезешкіан, німецький невролог, психіатр та психотерапевт іранського походження, засновник позитивної психотерапії. 1935-й – Іван Нечитайло, український прозаїк та поет. 1942-й – Пол Маккартні, учасник групи «Бітлз», «Фінкс», співак, музикант, композитор та художник. 1964-й – Кость Павляк, український бард, поет та письменник. За православним календарем 18 червня День Ангела відзначають Георгій, Ірина, Ігор, Костянтин, Леонід, Марк, Маркіян, Федір, Василина, Віктор, Галина. Ось такими подіями запам'ятався цей день в історії. Наш ранковий ефір триває, і ми поспішаємо поділитися з вами новиною. Спортсмени Черкащини долучилися до всеукраїнського благодійного марафону «Перемога у нас в крові». Про це повідомляють у прес-службі Черкаської обласної державної адміністрації. Триатлоністи, єдиноборці, спортивні орієнтувальники, тейквондисти, боксери завітали до обласного центру служби крові Черкаси «Плазма». У переддень Дорнера вони власним прикладом вирішили показати і привернути увагу суспільства до проблем дефіциту крові у банках крові України. Поміж тим, серед них є навіть і вже такі
досвідчені заслужені донори. І у Черкаському обласному центрі служби крові з нагоди Дня донора кожному волонтеру презентували приємні подарунки. І тут радо чекають усіх охочих долучитися до донорської справи. Щодень приходять сюди здати кров до 50 осіб. Процедура збору плазми триває 40 хвилин. Якщо ж ви здаєте кров, то це буде тривати 10 хвилин. Єдиним проханням медиків до донорів є дотримання дієти у переддень та в день збору крові. Отож, спортсмени Черкащини, вони мотивують не лише брати участь у благодійних заходах, а й хочуть, щоб ви були фізично активними. Саме тому просто зараз пропонуємо долучитися до нашої ранкової руханки. Фітнес-резинки вже стали популярним трендом з-поміж тих, хто обожнює спорт. Ми не виняток із фітнес-тренером Катериною Сого, яка зараз покаже, як можна застосувати фітнес-резинки з користю. Вітаю усіх! Такий простенький, так би мовити, тренажер, який в нас займає мінімально місце. Ми можемо його взяти з собою в гаманець, в кишеню і займатися будь-де, де у нас є час і простір. Сьогодні ми використаємо резинки на пляжі. Також будемо відпочивати з користю. Продемонструємо з Наталею вправи для наших сідниць та ніжок. Розміщуємо резинку нижче колін. Ми виконуватимемо глибокі присідання з відведенням ноги назад. У нас при цьому працюють сідниці, задня поверхня стегна і не включаються квадріцепси. Тому що для багатьох дівчат квадріцепси є проблемами, тому що вони дуже ростуть. Отож, починаємо. Опускаємось вниз і відводимо ногу назад. Опускаємось, відводимо назад. Вдих, наверху видих. Слідкуємо за технікою виконання. Коліна в нас не повинні виступати за носки. Видих робимо завжди нагорі, тобто на максимальному навантаженні. Бажано виконувати таких 20-30 повторів, 3-4 підходи. А зараз ми будемо працювати над внутрішньою поверхнею стегна. Розміщуємо фітнес-резинку вище колін, розводимо ноги широко, носки дивляться в сторони. Починаємо. Вниз і поміняли. Відчуваємо, у нас задіяні інші м'язові волокна, але для звичайної людини, яка спробує виконати це кілька разів, вона просто відчує, як працюють ноги, працюють м'язи і внутрішня поверхня стегна. Ми позбавляємося вух, як то кажуть. Які... Вух на стегнах, я додам. Так, вух на стегнах. А зараз ми ще виконуємо вправу для вух, які знаходяться зовнішньої поверхні стегна. Знову опускаємо резинку нижче колін, так. Руки на пояс і робимо відведення ноги в сторону. Видих, видих. Насправді, зовнішньо виглядає так, ніби все зовсім-зовсім легко. Але я вам скажу, що це не зовсім легко, тому що резинка утворює такий опір. Утворює опір і працює повністю вся поверхня ноги. Можемо змінити ногу і відчути, як працюватиме інша. Щоб у нас вже обидві ніжки були стрункі та гарними. Між іншим, кілька слів про резинки. Резинки бувають з різною, скажімо так, опорою. Так, і резинки є різної важкості. Ми з Наталею вже як досвідчені спортсмени використовуємо. Ну, хто досвідчений, хто тільки вчиться. Складністю. Головне, ніколи не боятися, не зупинятися. І якщо ви почали, то це вже половина до успіху. Ось таким чином можна використати фітнес-резинки із користю. Знову ж таки, одна із переваг – це дійсно те, що фітнес-резинка не займе багато місця у вашій сумці. Фітнес-тренер Катерина Сога показала, як можна використати фітнес-резинки на пляжі. Насолоджуйтесь життям та любіть себе і займайтесь спортом разом з нами. Спасибо.
сподіваюся, що наша руханка допомогла вам збадьоритися, ну а ми рухаємося далі. І оскільки сьогодні Всесвітній день пікніку, то ми вирішили поговорити про те, які продукти харчування все ж таки краще брати з собою на відпочинок на природі. Отож, добірку таких продуктів зробив сайт «Українська правда». На вище згаданому сайті радять все ж таки спокійно брати з собою свіжі овочеві салати, але без майонезу. Страви із свіжих овочів на кшталт брокколі, томатів, огірків або ж, наприклад, червоною цибулею, приправлені оцтом, можна у теплу погоду їсти на вулицю без страху. Також варто обирати на пікнік середземноморську їжу на кшталт листя винограду, висушених томатів, оливок або ж запеченого солодкого перцю. А також можете не забувати про фрукти. Звичайно, їх краще нарізати вже безпосередньо, коли ви будете відпочивати на природі, тому що якщо ви їх наріжете вдома, то вони, відповідно, зіпсуються. І також у пригоді вам можуть стати фруктові енергетичні батончики. Вони стануть десертом для вашого пікніка, і ви можете придбати їх або у спеціальній крамниці, або ж зробити навіть самому, тобто поекспериментувати на своїй кухні. Ну, а ще одним десертом до пікніка можуть стати кабачкові кекси. Ось як їх приготувати, підкаже Андрій Крижанівський у наступному сюжеті. Вітаю усіх глядачів. Сьогодні хочу запропонувати вам приготування страви кекси з кабачків. Ну, оскільки вже пішов сезон молодих кабачків, то безперечно можна приготувати таку гарну страву на сніданок. І для приготування цих кексів ми будемо брати безперечно кабачок. Як ви бачите, будемо брати один молодий кабачок. На цей один кабачок будемо використовувати пару помідорів, 3 яйця, 150-200 грам твердого сиру, також свіжу зелень будь-яку, в даному випадку ви бачите, що це кріп, одну чайну ложку розпушувача для печива і 100 грам борошна. З чого ми почнемо приготування? З того, що ретельно помиємо кабачок, витримо його насухо і будемо цей кабачок натирати на терці. Тертку ми повинні взяти дрібну і ось на такій терці будемо натирати цей кабачок. Терту м'якоть ми повинні віджати, видалити зайвий сік, для того, щоб у нас була така гарна маса для приготування кексів. І тепер цю м'якоть перекладаємо в миску, де будемо замішувати все разом. Тепер ми поріжемо помідори. Помідори також ми старанно миємо. І помідори ріжемо кубиками. Бажано брати такі помідори цупкі, щоб вони гарно тримали форму. І в процесі нарізування, і в процесі перемішування цієї маси. Перекладаємо помідори до кабачків. І тепер ми повинні порізати сир. Сир будемо різати дрібненькими кубиками, для того, щоб він рівномірно розповсюдився по масі. І в процесі запікання він у нас буде такий ріденький і досить гарний вигляд буде мати готові кекси. Зелень також промиваємо, просушуємо і тоненько сечемо. Цей час я вже включив духовку для того, щоб вона розігрілася до температури 180 градусів. Саме при такій температурі ми будемо випікати кекси. Ну і тепер уже, коли ми підготували майже всі продукти, у нас вже є тертий кабачок, порізані помідори, також порізаний сир, січена зелень, додаємо сюди яйця, як я вже сказав, 3 штуки. І безперечно масу ми повинні посолити. І при бажанні поперчити. Можемо також додати сюди будь-які улюблені приправи, які вам подобаються. Розпушувач будемо змішувати з борошном, для того, щоб він рівномірно розповсюдився. І також перемішуємо ось цю масу. Коли масу ми розмішали, додаємо сіль. За смаком пам'ятайте про те, що сир також солоний, щоб не пересолити. Додаємо сюди борошно-розпушувач, перемішуємо до однорідного стану і вже після цього можемо підготовлювати форми для випікання.
Готова маса, от вона має таку середню густоту. Форми ми будемо наповнювати на 2/3, не повністю. І досить зручно використовувати ось такі форми для мафінів. І для того, щоб зручно було їх діставати і гарно вони випікалися, перекладаємо паперові тарталетки у кожну форму. Наповнювати форми зручно двома ложками. Однією ложкою ми набираємо масу з кабачків та овочів, і другою ложкою перекладаємо все це у тарталетку. І також розрівнюємо поверхню. Випікати кекси будемо приблизно 20-25 хвилин до появи румяної кірочки на поверхні. Після того, як на кексах з'явилася рум'яна скоринка і вони гарно пропеклися всередині, вони мають ось такий гарний, чудовий вигляд. Такі кекси можна подавати і на сніданок, і готувати їх і на обід, і на вечерю, та й до святкового столу. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про таку рецептуру приготування кексів. Я вам бажаю смачного, вдалого дня. До побачення. Нехай ваш ранок буде наповнений запашною кавою і такими ж смачними кабачковими кексами. Ну, а ще приємними подіями. Ось ми, в свою чергу, хочемо поділитися з вами інформацією про заходи, які будуть відбуватися найближчими днями. Отож, 21 червня о 19:00 черкаські театрали запрошують до Черкаського міського будинку культури імені Івана Кулака на виставу «Бувальщина. Українські водевілі». На офіційному сайті Черкаського музично-драматичного театру імені Тараса Григорьовича Шевченка зазначають, що на глядачів чекають дотепні розмови з піснями та танцями. Ну, 22 червня у Черкаській філармонії відбудеться концерт Черкаського академічного заслуженого українського народного хору у пісні «Народу доля моя». Захід відбудеться о 18:00. На офіційному сайті закладу нагадують і звертають увагу на те, що у зв'язку з необхідністю дотримання санітарних норм і соціальної дистанції кількість квитків, що продаються у касі, є обмеженою. Ну і ми продовжимо розповідати вам про події. Хочемо зазначити, що 23 та 24 червня о 18:30 у будинку культури імені Івана Кулака відбудеться сольний концерт Олени Ластівки, який називається «Крила». Також запрошують усіх охочих. Ну і якщо ж ви засумували за Черкаським симфонічним оркестром, то вже 24 та 25 червня у Черкаській обласній філармонії о 18:30 відбудеться їхній концерт. Захід буде присвячений 180-річчю від дня народження композитора Петра Чайковського. Разом з черкаськими музикантами світ романтичної музики 19 століття усім даруватиме народний артист України Юрій Кириченко. Ми теж хочемо у ваш ранок додати трішки музики, тож просто зараз пропонуємо переглянути музичний кліп і дізнатися, якою ж буде сьогодні погода. За прогнозами черкаських синоптиків, у четвер, 18 червня, температура повітря по місту вночі плюс 16, плюс 18, вдень 28-30 градусів тепла. По області вночі від плюс 13 до плюс 18, вдень від плюс 25 до 30 градусів тепла. Вітер східний 6-11 метрів за секунду, атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря 80%. Очікується мінлива хмарність, часом невеликий короткочасний дощ, вдень місцями по області гроза. 18 червня відзначається День священномученика Дорофія, єпископа Кірського. У народі говорили: день Дорофія, ранок вечора мудріше. Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватись до грози. З Дорофія розпочинаються найкоротші ночі по рубині. Доброго ранку усім тим, хто до нас щойно приєднався, і дякуємо тим, хто з нами протягом усього ефіру. Я нагадую, що сьогодні відзначаємо Всесвітній день пікніку. Тож, як убезпечити себе від укусів комах та які ліки варто брати з собою, вирушаючи на природу, розповість наш гість, заслужений лікар України, головний позаштатний терапевт управління охорони здоров'я,
а також завідувач відділення кардіології госпіталю інвалідів війни Володимир Казмірук. Доброго ранку. Доброго ранку. В першу чергу хотілося б запитати, ось в період карантину, в період якихось певних обмежень, чи варто все ж таки вирушати на природу? Ну, скажу таке, що просто наш народ, мабуть, ми вже говорили про це, втомився від тих заходів жорстких, які були зумовлені тим карантином. На сьогодні Кабінет міністрів, ми знаємо, прийняв нову постанову про продовження карантину, але вже він буде називатися адаптивний, тобто деякі засоби послаблення. Ну і, звичайно, нагода така, що цей день, Всесвітній день пікніку, народу захочеться точно вийти десь на природу. Але разом з тим існують досить серйозні застереження. Ми мусимо завжди діяти в тих межах, в тих рамках, які існують, ті правила життя. І от і карантином цим зумовлено теж, що все-таки це має бути дотримання певної дистанції і носіння масок. І, звичайно, не треба робити цей героїзм, щоб йти з температурою там і так далі на цей пікнік, тому що сам собі ж наробиш біди і будуть більше ускладнень, чим від задоволення від цього пікніку. Тому однозначно жити треба по певних правилах. І ми чітко знаємо, що от на сьогодні є також засоби, заходи, які ми мусимо з вами, от, виходячи на природу, дотриматись так, цих заходів. Тому що ми хоч і отримаємо насолоду від відпочинку, але разом з тим можемо отримати і зовсім інші протилежні варіанти. Тобто це може бути і захворювання якісь, і травми якісь, і все інше. Тобто все ж таки потрібно дотримуватися санітарних гігієнічних норм, одягати маски, рукавички і дотримуватися дистанції. Однозначно. А якщо говорити, ось ми вирішили піти на пікнік, так? Що б варто покласти до своєї аптечки? Ось якась перша необхідність. От дивіться, ми наражаємося на певну небезпеку. Ну, вже чітко знаємо, що, наприклад, ми, ідучи в ліс, ми можемо отримати укус кліща, так? Так. Далі ми можемо наразитися на укус змії, так? Ну, харчове отруєння може наступити, травми якісь, порізи. Це все те, що може нас якраз супроводжувати під час цієї прогулки в ліс. Тому однозначно в аптечці мають бути засоби для того, щоб засоби дезінфекції якоїсь. Так, так, це може бути і йод, і зеленка, які є для того, щоб обробити ту рану, і перекись водню. Ну і однозначно, очікуючи, що це буде, наприклад, може бути укус змії, да, ми маємо знати, що є певні також шаги, кроки, які ми маємо зробити при укусі змії. Один із варіантів – це ми маємо відсмоктати цей яд. Так? Яким чином ми його можемо? Ну, пропонуються три варіанти. Взяти з собою, щоб була банка, ті банки, коли ставили нам при захворюванні легень. Так? Ну, це в банку ми знаємо, що беремо фітіль, да, запалюємо, вигорає там повітря там і ставимо на поверхню, і вона створює такий тиск, який відсмоктує цей яд із ранки укусу. Ну, також можна використати шприц для того, щоб був шприц теж в нашій аптечці. Обрізаючи цю канюлю, ми теж створюємо, відсмоктуємо шприцом цей яд. Ну, і третій варіант, звісно, це відсмоктати ротом. Ну, однозначно мають бути засоби, наприклад, для того, щоб ми могли, от якщо отруєння наступило, да, якось промити там шлунок і так далі. Тобто це все треба передбачити також. Ну і людям, які мають певні проблеми з якимись захворюваннями, там серцево-судинними, легеневими, однозначно вони мають мати препарати в своїй аптечці, тому що наражаються на ту небезпеку, яка їх очікує. Тобто на сьогодні ми в спекотну пору знаходимося, так, це сонце, це і дуже різке підвищення температури, яке може привести до теплового удару там, чи сонячного удару того, і це теж може спровокувати різні. Тому мають бути однозначно ті звичні препарати, які їм рекомендував лікар для надання допомоги при тій чи іншій патології. Ну і ще на пікніку нас можуть спіткнути так укуси комах. Тобто, як тут можна врятуватися від них? Чи яку першу медичну допомогу можливо надати, якщо вже укусило? Ну, дивіться, укус комах, звичайно, ну, можливо, якщо це в кожного своя індивідуальна реакція, може дійсно прореагувати так, що і може бути алергічна реакція і шок того, однозначно,
в аптечці має бути якийсь препарат проти, ну, перш за все, для того, щоб не кусали комахи, це мають бути якісь інсектицидні креми там і інше, які ми наносимо, чи оприскувачі, які наносимо на тіло, для того, щоб укуса цього не було. Ну, якщо вже є і висока алергічна ймовірність така із шоковою там реакцією, чи з якоюсь іншою алергічною реакцією, то мають бути препарати від алергії, угу. Так? Тобто для швидкої допомоги. Це там алерон, там інші, цитирізін, тобто препарати різні фірми називають по-різному. Ну, от препарати цетирізіна, які використовуються в разі такого алергічної реакції. Угу. Що стосується харчового отруєння, які все ж таки, ось ми трішки вже почали в програмі про це говорити, які все ж таки їжу і продукти харчування варто брати на пікнік, а які все ж таки варто уникати для того, аби уникнути харчового отруєння? Ну, по-перше, дуже важливо взяти з собою воду. Тому що ми знаходимося там в умовах, що якщо є водойми якісь, да, ми не знаємо їх безпеку, цих водойм, що там є і як далі. Тому можемо наразитися на певну ситуацію. Ну, беремо з собою воду. І однозначно, якщо ми там промили ці вже продукти вдома, да, то, звичайно, можна вже, приїхавши на цей пікнік, розпочати вже зразу цю трапезу, тому що ці продукти, які ви вже заготовили вдома, вони не могли б, бо напроти зі 2 годин вже відбуваються певні процеси, температура досить висока, ми ніяк не зможемо зберегти їх і створити те холодне середовище, яке і морозилку ж собою не візьмеш, нічого. Тому однозначно треба дотриматися таких правил, да? Цю їжу спожити зразу, або якщо вже ви приготовили, то вона має теж бути спожита на протязі 2 годин. Однозначно не мають нарізатися там десь ці овочі і м'ясо там на якійсь одній доски, а це треба розділити його, продукти приготовлені окремо, ті окремо. Ну, Вікторія вже говорила, які продукти треба брати з собою. Звичайно, це найкращий варіант, але якщо вже взяли м'ясо там для шашлика, то я говорю, отак треба брати до уваги це все. Але разом з тим ми мусимо також розуміти, що, от, наприклад, є чітко зазначені продукти, які не потрібно брати. Це, наприклад, молочні продукти, які зразу ж швидко псуються, і ми отримаємо ті негативні результати, про які вже говорила Вікторія. І якщо ми ось говоримо про те, що ми вирушаємо на пікнік, і ми знаємо, що на нас там чекає досить така важка їжа, чи потрібно перед цим щось поїсти, можливо, щось легке спожити? Ну, дивіться, в будь-якому випадку, ви ж ранком вже проснувшися і вже їжу якусь спожили, так? Mm-hmm. І от в необхідності, в тому, зразу ж, от приїхавши через годину, зразу ж сідаємо їсти. Тому, звичайно, має бути якісь відтермінування, да, тому що і не завжди от, взяти ті продукти з собою, вони будуть з'їдені, якщо ви вже поснідали. Тому однозначно має бути продукти, які ви приготуєте там. Ну, я вже сказав, і Вікторія говорила, які продукти, і як ви їх можна готувати. Так, це має бути з собою та вода, якою ви обмиєте їх все. І однозначно, перед вже, коли ви вже приготовили, терміново треба її швидко з'їсти, для того, щоб вона не зберігалася, бо вже однозначно отримаємо негативний результат шлунково-кишкового тракту. Крім того, крім їжі, на мою думку, ще дуже важливо подбати про свій захист від сонця. Ось як можна захиститися від, наприклад, опіків, від теплового удару, знову ж таки? Ну, дивіться, сонце все-таки дійсно заставляє нас передивитися ту одежу, яку ми з собою беремо. Mm-hmm. Так? Вона має бути однозначно не штучного походження. Так? Це все має бути якісь природні матеріали, тобто це льон, це прості збавовни, оці прості речі. Вони мають бути світлі. Світлі чому? Тому що все-таки світло не так притягує до себе сонце і не так створює тепловий отакий ефект. І однозначно на світлій одежі ще що добре, що ми побачимо того кліща, який там буде лазити, а ви знаєте, що на сьогодні укус кліща – це теж досить серйозна проблема. Це і хвороба Лайма, цей бореліоз, і енцефаліти, які можуть бути вірусні внаслідок укусу кліща. Тому однозначно треба от під час перебування особливо слідкувати за дітьми і за собою. На одежі, якщо знаходиться цей кліщ, треба його швидко струсити, тому що якщо тільки вкусить, то однозначно будуть ті наслідки, про які я говорив уже. Ну, а ось окуляри, головний убір потрібно? Ну, головний, да, однозначно головний
неї гори, окуляри мають бути. Якщо, ну, якщо ми в лісі, то там, звісно, не так вже сонце буде бити в очі. Але разом з тим, правильно Вікторія замітила, що і окуляри також, і шляпа має бути, особливо для людей, які мають проблеми з серцево-судинною патологією, да, якраз шляпа, яка буде захищати від такого прямого сонячного удару. Ну і на завершення нашої розмови хотілося б почути інформацію, чи є певна категорія людей, яким все ж таки ось у період карантину варто уникати пікніку? Чи... Ну, я так теж цими ж словами скажу, що є певна категорія, і ми їх знаємо, це однозначно пацієнти, не пацієнти, люди похилого віку, так, це діти до 12 років, так, ну і певні категорії із захворювання, яким не слід перебувати на жаркому сонячному повітрі. Все, дякую вам за спілкування. Сподіваюся, що для наших телеглядачів ця інформація була цікавою. Дякую вам. Ну що ж, а наші колеги із UA Запоріжжя дослідили тему того, як все ж таки, що потрібно брати з собою, вирушаючи у похід. Тож дивимось. Гарна погода – привід вибратися на природу. А чому б не гайнути у справжній туристичний похід? Запоріжець Євген любить подорожувати із наметом у Карпатах. Хлопець займається туризмом непрофесійно, тож ходить у гори максимум на 4 дні. Подорожі завжди планує сам, на основі офіційно визначених маршрутів. Звісно, не маючи досвіду, потрібно набувати його у знайомій місцевості. Запоріжжя – це Хортиця. Тож, треба йти у ліс і там пробувати свої власні сили. Наприклад, не прийти просто, як на пікнік, там, встановити намет та там цілий день сидіти, відпочивати. Але, наприклад, там, весь день там, ходити 12 кілометрів і потім тільки надвечір вже робити багаття, там, розкладати намет і все таке інше. Обираючи в магазині намет, треба знати, скільки людей у ньому повинно розміститись, а також зважати на якість виробу. Консультант екіпірувального центру радить упевнитися, що шви на тенті проклеєні. Це гарантує захист під час опадів. А також намагатися обирати модель із якомога легшою вагою. Простий двомісний намет, що підійде новачкам, обійдеться біля 3000 гривень. Перед покупкою його варто спробувати зібрати. Для цього алюмінієві трубки, що входять до комплекту, слід розрівняти. Зробити із них каркас, на нього почепити гачки. Сам намет готовий. Тепер встановлюємо тент. Його центр має співпадати із центром внутрішнього намету. Розтягуємо тканину по всій площі та прив'язуємо мотузочками до каркасу. Із двох трубок, що залишились, треба зробити основу для тамбурів. Фіксуємо їх у спеціальних отворах знизу. Тамбури слугуватимуть місцем для зберігання речей уночі та як виходи. Щоб захистити намет від вітру, фіксуємо мотузки з усіх боків кілочками. Встановлювати намет потрібно на рівній поверхні, без камінців. Якщо дбайливо ставитися до виробу, він прослужить 8-10 років. Кожного разу треба намагатися намет скласти по-різному, не роблячи складки на одних і тих же місцях, тому що це призводить до дірок і розривів тканини. Для ночівлі у наметі певна річ знадобиться спальний мішок. Найголовніший критерій при його виборі – це температура комфорту. Тобто температура навколишнього середовища, за якою можна комфортно себе почувати, знаходячись у мішку. Якщо ви вибираєте спальник для демісезонних умов, весна, осінь, ви повинні там орієнтуватися на температури там 0, плюс 5 в таких параметрах. Якщо ви заздалегідь будете використовувати спальник тільки влітку, обирайте більш легку модель, вона буде більш дешевша і більш легша, що головне. Зазвичай кожну модель спальнику виробники виготовляють у трьох ростовках. Як правило, це там наріст користувача там 160-165, це для там жінок невисокого росту, для підлітків. Середня ростовка – це наріст користувача до 185, це найбільш ходовий розмір. І для людей високого росту – це ростовка large, так називаємо, збільшеної довжини.
Аби турист не відчув себе принцесою на горошині, лежачи у спальному мішку, під мішок підстилають спеціальний килимок – каремат. Ці вироби бувають двох видів – надувні та пінополіуретанові. Перші більш м'які, але їх легше пошкодити. Другі – так звані пінки – відрізняються між собою рівнем термоізоляції та відповідно ціною. Для першого походу підійде найпростіший. Щоб килимок було зручно брати із собою, у багатьох рюкзаках передбачені спеціальні бокові стяжки. Щодо вибору самого наплічнику, для початкового рівня вистачить об'єму у 45-65 літрів. Додаткову зручність забезпечить нижній клапан, що дозволяє дістати речі із дна рюкзака, не розбираючи його повністю. Рюкзаки для чоловіків і жінок відрізняються шириною розташування лямок. Та для всіх має бути жорстка спинка. Щоб наплічник не змок під час опадів, бажано мати спеціальний чохол – ренковер. Базовий набір – намет, спальник, каремат, рюкзак – коштуватиме біля 6 тисяч гривень. Серед речей, необхідних у поході, також газовий пальник для готування їжі, налобний ліхтарик, засоби навігації та, звісно ж, аптечка. Це жаропонижаючі основні, це ліки, які пов'язані з покращенням там шлункового тракту, тому що буває різна вода. Так само треба пам'ятати про антигрипові, антизастудні засоби для швидкого реагування в непогоду, наприклад. Це має бути певні засоби тамазі для того, щоб подбати про свої ноги після переходу. Обов'язково має бути повний комплект лейкопластирів, а інших перев'язочних матеріалів, щоб використовувати в поході. Окрім речей із собою, важливі і речі, що людина одягає на себе. Особливу увагу варто приділити вибору взуття. Поліна радить обирати кросівки із захищеним носком та п'яткою, а також міцною подошвою із протектором. У таких чоботах можна ходити по камінню, вологому ґрунту і ноги не будуть перевтомлюватися. У будь-якому разі пересуватися у поході варто помірним темпом, роблячи привали кожні 2 години. Плануючи маршрут, потрібно знаходити стежки із джерелами води. Відповідні позначки є на туристичних картах. Збираючись у похід, окрім того, що варто підготуватись спорядження, треба обрати дні зі сприятливими погодними умовами та розраховувати власні сили. Ми продовжуємо розповідати вам про пікнік. Щойно ви дізналися все ж таки, які речі необхідно взяти з собою, вирушаючи похід. Тож дякуємо нашим колегам із ЮА Запоріжжя. На ми, в свою чергу, хочемо нагадати вам, що все ж таки при можливості не відвідуйте пікніки, не влаштовуйте їх поки. Якщо навіть вам дуже сильно хочеться десь вибратися на природу, то дотримуйтеся санітарних гігієнічних норм. Беріть з собою рукавички, маски і дотримуйтесь дистанції. Якщо ж вам прямо дуже не терпиться влаштувати собі пікнік, можете його організувати в себе вдома. Що для цього потрібно? Насправді, якщо у вас є балкон величезний, ви можете влаштувати там собі такий своєрідний відпочинок на природі. Якщо ж такої можливості немає, просто у своїй вітальні ви можете розстелити спеціальну ковдру і там влаштувати собі пікнік. Можете вімкнути музику, де співають пташечки, і таким чином поринути в атмосферу цього пікніку. Також можете зібрати всю свою родину, пограти в ігри. Це все можна зробити вдома. Далі ми продовжимо розповідати вам про пікніки, як можна в умовах карантину все ж таки їх адаптувати. Ну, а поки пропонуємо знову ж таки згадати, чим саме запам'ятався цей день в історії України та світу. Цього дня відзначають День стабільної гастрономії, День любителів риболовлі, Міжнародний день пікніка. Цей день запам'ятався такими подіями. 1583-й – перше страхування життя. У Лондоні Ричард Мартін застрахував життя Вільяма Гібсона на суму 383 фунти. 1754-й – закладено фортеці Святої Єлизавети, пізніше – Єлисаветград, Кіровоград, нині – Кропивницький. 1782-й – у Швейцарії зафіксований останній відомий випадок страти за чаклунство. 1817-й – у Лондоні відкритий міст Ватерлоу. 1889-й – американець Річардсон запатентував дитячий візок.
1939-й у Каневі на могилі Тараса Шевченка відкрито йому пам'ятник. Цього дня народилися 1799-й Вільям Ласел, британський астроном. 1881-й Олександр Пучківський, український отоларинголог. 1901-й Джордж Слеєр, американець, який здійснив парашутний стрибок у віці 97 років. 1902-й Борис Барнетт, радянський кінорежисер. 1915-й Леонід Чернов, український живописець та графік. 1918-й Василь Забашта, український живописець, народний художник України. 1928-й Сергій Плачинда, український письменник. 1933-й Носрат Пезешкіан, німецький невролог, психіатр та психотерапевт іранського походження, засновник позитивної психотерапії. 1935-й Іван Нечитайло, український прозаїк та поет. 1942-й Пол Маккартні, учасник групи Beatles, Wings, співак, музикант, композитор та художник. 1964-й Кость Павляк, український бард, поет та письменник. За православним календарем 18 червня День Ангела відзначають Георгій, Ірина, Ігор, Костянтин, Леонід, Марк, Маркіян, Федір, Василина, Віктор, Галина. Такі події маємо, а я нагадую, що сьогодні відзначають Всесвітній день пікніку, тож просто зараз хочемо розповісти вам про ідеї, як можна його ще влаштувати і урізноманітнити ваш відпочинок на природі. Отож, разом з друзями ви можете вигадати якусь гру. Так, ви можете йти за стандартними іграми, які вже створені, а можете навіть власноруч отак об'єднатися і створити свою гру. Про це зазначено на сайті «Українська правда». А ви можете придумати правила, роздрукувати ось собі, навіть якщо у вас вже в уяві є якийсь варіант для гри, ви можете роздрукувати її таким чином. Це буде ваша така фішка вашої компанії. Ну, а ще ви можете поєднати і корисне, і приємне. Тобто не лише відпочивати, а й зробити добру справу. Яким чином, ви запитаєте, можна це зробити? Насправді все просто. Ви можете, відпочиваючи на природі, створити годівничку. Так, ось, можливо, у вас є... Ви можете взяти з собою або коробку, або якусь бляшанку і ось вирізати з неї таку годівничку і зробити її. Таким чином ви зробите і собі приємне, і пташкам теж вони вам скажуть дякую величезне, і навіть можете насипати туди їм їсти. Я думаю, що така ініціатива буде екологічно приємною і для вас, і для навколишнього середовища. Також ми хочемо ще раз вам нагадати, що варто під час пікніку дотримуватися санітарних, гігієнічних норм, то якщо вам дуже-дуже сильно хочеться все ж таки вибратися на природу, то одягайте маски, одягайте рукавички і не забувайте про дистанцію. Ну, а вже завтра моя колега Тетяна Зозуля буде дарувати вам гарний настрій, вона розповість вам, тому що завтра відзначають надзвичайно багато свят, вона розповість вам про День фермера, зокрема, розповість, як можна... І як правильно доглядати за свинями, також у День лікаря вона розповість вам про медичних працівників, які зараз роблять величезний вклад для того, аби ми всі з вами тут були здорові і у безпеці. Також ще завтра відзначає День прогулянки, тож вона вам буде розповідати про місця у місті Черкаси, які можна обрати саме для прогулянки. Тож, якщо ви не хочете вирушати на пікнік, чи, можливо, після сьогоднішньої нашої програми, ми зрозуміли, що краще відсидітися вдома, то ось завтра Тетяна Зозуля запропонує вам місця для прогулянки. Тож залишайтеся разом з нами, залишайтеся Суспільним, дивіться його. І вже завтра о 8:05 не забувайте, що ми зустрічаємося з вами на цьому ж місці. І слідкуйте за нами у соцмережах. Зустрінемося вже за тиждень. Бувайте!